Заміна аварійних магістральних водопроводів в районі провулку Громадянського та вулиці Машинобудівників може затягнутися. Департамент інфраструктури міста обрахував приблизну вартість робіт – близько 2 мільйонів гривень, але не знає, звідки брати кошти. Гальмує процес і відсутність координації між департаментом та міськводоканалом. Анатолій Григорович, ну ви то вдвоєм повинні вже це діло підготувати, і хтось один із вас має виступити і сказати. Що, до наступної неділі? Ну, звісно, воно ж не узгоджено. Щоб морози схватили вже почву трошки. Наступне питання – несплата підприємствами та установами заборгованості за оренду землі. Робота з порушниками активно ведеться, але домогтися сплати коштів вкрай важко. Поки ми не будемо мати важеля впливу, безпосередньо свого важеля впливу, який ми отримаємо, я так гадаю, з 1 січня, тобто штрафувати за неуплатнення і неврегулювання земельних відносин, то така робота наша буде не зовсім ефективна. Міський голова вимагає від очільника департаменту більш активних дій та перелік порушників. Бюджет наступного року. Який він буде, як він буде формуватися, і найголовніше – це всі поступлення, які будуть надходити до бюджету, це наше майно і наша земля. Це ми розуміємо. Якщо ми за 2 місяці, за ці 1,5 місяці вже, ми не знайдемо людей, які будуть сплачувати, ну, які збільшать надходження до бюджету, то я думаю, грош нам тоді ціна. Заступник міського голови нарікає, у Сумах знову проблема зі сміттям, а депутати міськради не приймають рішення щодо конкурсу на визначення перевізників відходів. Вимагає від департаменту інфраструктури контролювати роботу діючих надавачів послуг. Складається зараз враження, що перевізники сміття, мабуть, знаючи, що цього конкурсу не буде, а ви подовжите термін їх перебування на цьому ринку, ну, відноситься не зовсім гарно до виконання своїх обов'язків. Ви перевіряєте їх роботу чи ні? У вас є відповідний відділ, нехай перевіряють, зроблять періодичні перевірки. Ну, як це робилось завжди. А так ми чекаємо тільки тоді, коли буде вже гром гряне. Торкнулися також теми розриття на автошляхах міста. Директор шляхрембуду переконує, немає інформації, хто і коли ці роботи здійснює. Тому просить створити систему, яка б дозволяла контролювати усі ремонтні роботи. Дмитро Сімоненко, Сергій Митенко, АТВ.